Ворота в медіаграмотність. Так в українській кіберполіції називають програму «Кібербрама». Цей сайт створили, щоб розповісти нашим громадянам, як безпечно користуватися мережею і не потрапити на російське ІПСО. А також кілька натискань поскаржитися на сумнівний ресурс. Про «Кібербраму» дивіться в сюжеті. Зброя – це не лише ракети та бомби. Росія продовжує активно вести інформаційну війну, наголошують у кіберполіції. Ворог розповсюджує фейки, лякає байками про нові масштабні наступи. І на все це витрачає шалені гроші. Останнім часом досить поширеним є явище створення псевдоукраїнських телеграм-каналів та інших інформаційних джерел. Коли ці джерела видають себе за нібито українське джерело, а насправді час від часу роблять точкову ін'єкцію необхідного наративу або інформації, яка вигідна прокремлівській владі. Одне з головних завдань кіберполіцейських – стати таким собі інформаційним щитом, протидіяти дезінформації та маніпуляціям з боку росіян. Якщо кібератаки на державні сервіси, на сайти чи системи об'єктів критичної інфраструктури направлені для заволодіння там тією чи іншою інформацією або базами даних, то інформаційні атаки направлені на заволодіння, так би мовити, розумом українців, нашими головами. Тому дотримуватися кібергігієни та медіагігієни під час дії воєнного стану є досить актуальним і необхідним. В національній поліції таких фактів шахрайств взагалі зафіксовано більше 45 тисяч. За перший квартал 2024 року цифри складають, до кіберполіції звернулося більше 400 раз, а національної поліції взагалі більше 11 тисяч раз. Але як відрізнити російське ІПСО від правди? З відповідями має допомогти проект «Кібербрама», який заснували правоохоронці. Брама – це взагалі це ворота до міста, це можливість проходу, але виконує і функцію захисту. Наш проект вже спільний з волонтерами, до нього долучено вже більше 300 тисяч громадян наших. Кібербрама – це справді щось схоже на ворота, за якими медіаграмотність та інформаційна гігієна. Завдання проєкту – руйнувати російські фейки, а ще протидіяти булінгу та запобігати кібершахрайству всередині України. Поки що онлайн-платформа працює в тестовому режимі. Утім, наші європейські партнери вже встигли оцінити проєкт. Ми бачимо, що за останні 3-4 роки державні органи України зробили значні кроки для того, щоб реагувати на виклики, пов'язані з веденням гібридної війни. І в багатьох напрямках Україна займає позицію лідера навіть порівняно з деякими країнами Євросоюзу. Наша місія зараз не лише надавати певні поради, ми вже перейшли до формату активної співпраці, коли можемо щось порекомендувати і отримати рекомендації від вас. На нашу думку, такі онлайн-проєкти Департаменту кіберполіції Нацполіції України є дуже важливим кроком. На сайті багато інформації про види ворожого ІПСО, поради та статті. В майбутньому розробники планують додати ще й тести, аби кожен охочий міг перевірити, чи вміє він захищати персональні дані в інтернеті. А якщо користувач знайшов сумнівний контент, за кілька кліків можна подати скаргу. Якщо ви бачите в тих чи інших соціальних мережах якийсь неприйнятний для вас контент, і ви не знаєте, як його поскаржитись, безпосередньо на Фейсбуці, чи на Ютубі, чи тощо, то на сайті ви можете легко, вас сайт легко перенаправить конкретно на то вікно в відповідної соцмережі, де ви хочете поскаржитись на той чи інший контент. До ресурсу долучилося вже близько 300 тисяч користувачів. В українській кіберполіції впевнені, рівень медіаграмотності наших громадян із часом лише зростатиме. Єлизавета Яковлева, Олександр Кругліков, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».